Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Відсьогодні тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими, а тролейбуси не в дуже хорошому стані. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося слухання справи за фактом нанесення тілесних ушкоджень таксисту Євгенії Курдупель. Просто закатували. Це звіряче. Вона спасалась. Вона, це, напевно, вона боролася. До сторіччя утворення Західноукраїнської Народної Республіки тернополяни пройшли ходою до меморіального комплексу могили січових стрільців. Звичайно, це треба теж цю дату пам'ятати. Відсьогодні тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становить 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачують ті, в кого є картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкувався з пасажирами у тролейбусі та маршрутках, які платили за новими тарифами. Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 10 курсує із 6:30. Тернополянка Юлія Фесич розраховується готівкою за новим тарифом 8 гривень. Я готівкою розраховувалась. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими, а тролейбуси не в дуже хорошому стані. У тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Андрій Тарківський. З першої до п'ятої. Нема меншої кількості людей. В принципі, таке саме. Пенсіонерка Марія Довгань їде безкоштовно за соціальною карткою тернополянина. Пенсіонерам зараз даний час, от 1 числа, нічого не змінилося. От я сьогодні брала талончик, то безоплатно. А наскільки це буде, то трудно сказати. Це маршрутка номер 19. Приїхала на зупинку, що на вулиці Богдана Хмельницького. Тернополян Петро Шадовський заплатив готівкою за проїзд за новим тарифом 9 гривень. Якщо піднявся тариф, хоча б хай міняють транспорт, тому що є маршрутки, які нормальні, є маршрутки, які в принципі розвалюються на ходу. Ця маршрутка курсує 7 години. Станом на 10 годину 36 хвилин нею скористалися 238 пасажирів, каже водій Ярослав Вогда. Считайте, 32 – то саме дешевше диспаливо коштує. Так що і запчастини дорогі. Так що потрібно тут було піднімати по-любому, бо власники б не вижили. Тернополян Андріан Демчина йшов на навчання пішки. Через підняття тарифів йшов сьогодні на навчання пішки, бо все-таки 9 гривень – це задорого платити. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський прокоментував, чи зміниться якість перевезення після підняття тарифів. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас... При тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів не задоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те. Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі одні з найвищих тарифів в Україні. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займає, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Не був оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Ми
намагалися зв'язатися із перевізниками. Їх у Тернополі 9. Троє із них не відповіли, троє відмовились коментувати. Ще одного перевізника знайти не вдалося. Олександр Шильман погодився зустрітись і дати коментар завтра об 11:30. Зазначу, рішення про підняття плати за проїзд прийняли на виконкомі Тернопільської міської ради 30 жовтня. До цього в останню вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Причини підняття тарифу обговорювали на громадських слуханнях 16 жовтня. Необхідність підняття цін перевізники пояснили так. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд зараз мав би коштувати 12 гривень. Ми звернулися до міської влади з проханням хоча б втримати цей вид діяльності на плаву. Тобто ми попросили 8 гривень. Інакше, просто ви вже бачите, ряд маршрутів пропало. І вже на межі ще декілька маршрутів, щоб просто закритися. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю: хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так? То для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі і їх треба ремонтувати кожен божий день. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося слухання справи за фактом нанесення тілесних ушкоджень таксисту Євгенії Курдупель, які призвели до її загибелі. За словами матері загиблої Лариси Курдупель, подія трапилася 25 грудня 2015 року. Тоді її донька Євгенія підвозила з Тернополя до Підволочиська 3 осіб. Пасажири не розрахувалися за проїзд, завдали їй ножових поранень і побили. Початку судового засідання очікує матір загиблої Лариса Курдупель. У руках вона тримає портрет доньки Євгенії. Слухання справи розпочали із затримкою на 15 хвилин. Підозрюваних у вбивстві Євгенії Курдупель до суду не привезли, тому спілкувалися з ними в режимі онлайн. Суддя Любомир Базан попросив підсудних Петра Лукача та Олександра Дегтяра пояснити причину їх відсутності у залі суду. Дійсно перебули, кожним часом буває настав затримий процес і також хворі. Представники захисту Лариси Курдупель внесли клопотання перенести допит у справі. І ми готувалися до допиту підсудних. Однак, як з'ясувалося вже в судовому засіданні, дані особи не були доставлені в зал судових засідань. В зв'язку з цим суд не може порушувати їхнє право на захист, і суд відклав судове засідання, а саме в частині їхнього допиту, для того, щоб вони мали можливість перебувати разом із своїми захисниками і таким чином, щоб не порушити їхні права на захист. Оскільки ми розуміємо, що в разі винесення обвинувального вироку, от саме ця обставина, те, що вони знаходились в режимі відеоконференції, а їхні захисники в залі судового засідання, може бути причиною, підставою для подальшого оскарження даного вироку. Суд розглянув клопотання підсудних та їхніх захисників. Мною також з'явлено клопотання про проведення судово-медичної експертизи. Де надано певне обґрунтування, судом подальшому, я думаю, буде оголошено. І окрім того, мною з'явлено клопотання про сприяння мені в порядку 327 частини 2 в виклику до суду судового експерта. Жодне з клопотань суд не задовольнив. Згодом клопотання обвинуваченого ще про повторне проведення судово-медичної експертизи з питань встановлених вище, відмовити за необґрунтованістю та безпідставністю. Вважаємо ці клопотання необґрунтованими, безпідставними, які в першу чергу призводять до затягування даної справи, оскільки дана справа, вже розгляд цієї справи триває не один, не два роки. Тому і таким чином дані особи намагаються уникнути кримінальної відповідальності.
Матір загиблої Євгенії показує нам матеріали слідства. Це все, що було надано, вбили її. Просто закатували. Це звіряче. Вона спасалась. Вона, це, напевно, вона боролася, наловилася руками за ніж. В неї обох права, рука, долоня і ліва. Повністю все сухожилля по три рази перерізане. Це ми маємо все на бумагах. Ми маємо все, що мені свідчить. Я хочу, щоб вони відповідали всі по законі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Наступне засідання у справі підсудних Петра Лукача та Олександра Дегтяра відбудеться 12 листопада. Ми продовжимо слідкувати за ходом слідства. До 100-річчя утворення Західноукраїнської Народної Республіки тернополяни пройшли ходою до меморіального комплексу могили січових стрільців, що на Миколинецькому кладовищі. Участь у ході взяли 500 осіб, каже керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Учасники ходи о 14-й годині вийшли від архікатедрального собору. Під музичний супровід оркестра волі та спів народного аматорського хору «Заграва». Я приєдналася до цієї ходи вперше. Я знаю, що 1 листопада 1918 року відбулося славне захоплення міста Львова, зокрема українцями. І за рахунок цього дуже багато наших вояків погинуло в цій боротьбі, захищаючи Україну і проголошуючи нашу незалежність, взагалі найпершої такої, як української держави. Сьогодні ми шановуємо пам'ять загиблих січових стрільців, які доєдналися теж до цієї події. Віддати там шану своїм батькам, які були учасниками української повстанської армії, зокрема мій свекор. Ну і, звичайно, там українським січовим стрільцям пам'ятник. Оце така, знаєте, данина нашим, в першу чергу, батькам. Ну і одночасно долучитися, так, знаєте, щоб до громади міста Тернополя, щоб всі разом приєдналися. Фактично, це є дата, з якої розпочалася Українська, скажімо, Народна Республіка. Тому, звичайно, це треба теж цю дату пам'ятати. Історія України, 2018 рік. У ці хвилини пів тисячі тернополян пішою ходою йдуть вулицями міста від архікатедрального собору через вулицю Йосипа Сліпого, Руська, Острозького, Миколинецька до кладовища. На Миколинецькому кладовищі о 15-й годині біля меморіального комплексу могили січових стрільців відбувся мітинг-реквієм. Після проголошення незалежної української держави обласна організація «Меморіал» спільно з міською радою, з громадськістю місця впорядкувала могили. Тут в даний час лежить понад сотню людей, молодих людей, які брали активну участь в боях за національне визволення. Їх впорядковували могили вже після проголошення незалежної України. Це орієнтовно 91-93 рік. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 1 листопада в Україні відзначають річницю листопадового чину проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди 100-річчя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки о 13-й годині в Тернополі відбулося спецпогашення та введення в обіг марки та конверта до 100-річчя ЗУНР. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся біля приміщення Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Саме тут сьогодні відбуватиметься спецпогашення марки та конверта до 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки. Місце проведення цього заходу обрали не випадково, адже саме тут у листопаді 1918 року працював уряд ЗУНР. Біля спеціального стенду в актовій залі школи ініціатор заходу Євген Філь показує марки та конверт. На марці зображений галицький лев на синьому тлі, на конверті – світлина Тернопільської школи номер 4. Сама ідея заключається в тому, щоб це такий спосіб ще раз привернути увагу до 100-річчя створення Західноукраїнської Народної Республіки. І це є державне спецпогашення, марка, конверт.
воно має цінність в тому, що воно вже війде в історію України. Цінність того, що штемпель визнаний державою, а цінність марки конверту, це буде колекція філателістів, які колекціонують марки конверту. Для цієї події спеціально виготовили державний штемпель з зображенням лева та надписом «Сторіччя ЗУМР». Державне підприємство «Укрпошта» традиційно відзначає всі найважливіші події, які відбуваються в суспільному, в нашому житті, погашенням поштових марок і конвертів спеціально виготовленим поштовим штемпелем, який є дійсний лише один день. І сьогодні нам дуже приємно, ми горді з того, що «Укрпошта» також долучається до увіковічення подій сторічної давності. Тернопільський колекціонер Юрій Ковальков оцінив дизайн ювілейних марки та конверта ще до початку спецпогашення. Сьогодні у нас надзвичайно цікава і, по великому рахунку, історична подія. Це 102-е погашення, яке відбувалося на території Тернопільщини за всі роки існування філателістичного товариства. Сьогодні з нами філателісти також святкують подію і в Львові, і в Івано-Франківську. І, звичайно, ми обов'язково обміняємося з ними своїм погашенням, оскільки в них дизайн марки і конверта буде зовсім інший. І хочу сказати і про те, що виготовив штемпель спецпогашення дизайн – це Олександр Краневич, наш земляк з Бережан. Право погасити державним штемпелем поштові відправлення, марку та конверт надали ініціатору заходу, громадському діячеві Євгенові Філю, директорці Тернопільської дирекції «Укрпошта» Любові Гринчишин, голові обласної державної адміністрації Степану Барні, голові обласної ради Віктору Овчаруку та заступнику міського голови Тернополя Леоніду Бицюрі. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, загалом виготовили 56 марок та 56 конвертів. Кошти на це, близько 1500 гривень, виділила облдержадміністрація, розповів Євген Філь. Автор малюнків на конверті та марці – тернопільський дизайнер Тарас Савчук. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого завершення вечора.